На Вінниччині підпал очерету ледь не коштував життя дитини. Як повідомили у ДСНС, у селі Обудівка Гайсинського району невідомі підпалили сухостій на березі місцевої водойми. У цей час у чагарниках ловив рибу 11-річний хлопчик. Дитина опинилась у вогневій пастці. Площа пожежі склала близько 2,5 гектарів. Хлопчика із опіками 2-3 ступеня доставили на опіковий центр. Зараз лікарі надають йому медичну допомогу. Пожежу в селі Обудівка було ліквідовано близько 18-ї години. До боротьби з вогнем залучалося 4 чоловіки особового складу та 1 одиниця техніки. Загалом з початку року виникло 194 пожежі в екосистемах на загальній площі близько 200 гектарів.